Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Возирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. У першотравневому пройшли до вибори 4 депутатів Визирської сільради. Докладніше дивіться у наступному сюжеті. У неділю 17 січня в селі Першотравневому пройшли до вибори депутатів до Визирської сільської ради. На дільниці 510-494 за списками було заявлено 1804 голосуючих. На 20.00 свою громадську позицію тут висловили 839 виборців, що склала 46,5%. З них на третьому окрузі проголосувало 421, а на четвертому окрузі 418. Місцевих жителів. По закінченню підрахунку голосів виборчими комісіями були оприлюднені наступні результати. По третьому округу. За Тетяну Корнаушенко було віддано 316, а за Наталю Утюпіну – 102 голоси. Три бюлетені було визнано недійсними. По четвертому округу. За Тетяну Горелко віддали 98, а за Інну Ілюсь – 138. За Віктора Красюкова – 86, а за Сергія Чебера – 87 голосів. 9 бюлетенів було визнано недійсними. На дільниці 510-495 за списками було заявлено 1449 виборців. Станом на 20-ту годину тут проголосувало 619 виборців, що склало 42,7%. По п'ятому округу. За Наталію Остапчук віддали 188, а за Віталія Петрусенка – 421 голос. 10 бюлетенів було визнано недійсними. Виборчі дільниці, які працювали у Першотравневому, відповідали всім встановленим нормам карантинних обмежень. На вході перевіряли температуру, усі члени комісії, спостерігачі та голосуючі знаходилися на території дільниць в масках. Окремо було встановлено кабінки для голосуючих з температурою. За результатами підрахунку на обох дільницях в ході до виборів депутатів Визирської сільради найбільшу кількість голосів набрали Тетяна Горелка, Інна Ілюсь, Тетяна Карнаушенко та Віталій Петрусенко. У Визирській сільській раді вже майже завершені підготовчі заходи для відкриття центру надання адміністративних послуг. Аналогічний ЦНАП буде знаходитись також і у Першотравневому. Про це докладніше нам розповіли у центрі громади. Приміщення центру надання адміністративних послуг у будівлі Визирської сільради готові до початку роботи. Кімнати ці просторі, теплі та зручні для перебування як працівників, так і громадян. Подібний заклад буде відкритий у Першотравневому. Про це нам розповів голова Визирської сільської ради Валерій Стоюлаки. На території Визирської ОТГ ми відкриваємо центральний ЦНАП, буде знаходитися в Визирці при сільському совєті на першому етажі, а другий ЦНАП-філіал буде знаходитися у Первомаї. У Первомаї ЦНАП уже, в принципі, готов полностью. Для того мы где-то в конце января или в начале февраля будем получать туда уже мебель. Получим мебель, там уже специалисты есть, которые будут заходить и будут там уже работать. И также у нас уже мы закончили, уже где-то месяц тому назад закончили работы строительные по ЦНАПу в Визирке. Те, що місцеві жителі дуже очікують на відкриття центру, цілком зрозуміло, вважає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов. Для надання якісних послуг для населення у нас вже створено центр адміністративних послуг, який почне функціонувати в майбутньому десь через місяць-два, тому що нам повинні, згідно нашої програми співробітництва, закупити меблі і обладнання. Ми до цього йшли, таке буде обладнання і в Ізерці, і в Першотравневому. Начальниця відділу земельних відносин та комунальної власності Визирської сільради Анастасія Дорошенко розповіла про тих, хто буде працювати у цьому центрі. Наприкінці січня 2021 року планується провести конкурс на заміщення вакантних посад адміністратора та державного реєстратора до відділу з надання адміністративних послуг Визирської сільської ради. Завдяки роботі даного закладу багато важливих для їх життя питань місцеві мешканці тепер зможуть вирішувати значно легше та швидше. У селі Порт у 2021 році Визирська сільрада планує відремонтувати внутрішні дороги, побудувати пішохідні доріжки та систему вуличного освітлення.
Всього рік минув, як село Порт війшло до складу Визирської об'єднаної громади, але вже кожен з його жителів відчув, що таке краща якість життя у власному населеному пункті, розповідає портовчанка Марія Чепура. Всі об'єднались до Візірки, ми дуже довольні. Особливо ми тут довольні, ми тут рядом. Пішки можна прийти за кілометри. Ну і транспорт ходить постійно, ежедневно. Ми дуже довольні. Близькість центральної садиби не єдине, що так радує жителів порту. У 2020 році на кошти об'єднаного бюджету громади була побудована довгоочікувана в'їзна дорога. На території села облаштували дитячий майданчик, висадили дерева, почалися роботи з благоустрою внутрішніх проїздів. Вже запланований перелік робіт на 2021 рік, розповідає депутат сільради від села Порт Володимир Татаревський. Планируется то, что мы в этом году не успели, это сделать дорожку от центра села до переулка Орехового. Также планируем заасфальтировать, опять же таки, тот же переулок Ореховый соединить с центром села. Осталась одна дорога, которая у нас еще не заасфальтирована, по которой есть проблемы. Также у нас стоит вопрос освещения улицы Молодежной, которая как бы осталась без света, ну и реконструкция освещения по улицам Киевская и Набережная. Наприкінці 2020 року до села Порт почала приїжджати мобільна бригада національного оператора «Укрпошта». За відгуками жителів порту, це дозволяє їм отримати пенсію вчасно у призначений день, розповідає депутат. И даже ездят как бы конкретно по адресатно, то есть к людям, которые не могут либо сами передвигаться, либо есть какие-то проблемы. Ну и второй этап – это как бы пробное развитие этого как бы сервиса. И дальше как бы в планах есть это прием коммунальных услуг уже непосредственно в самой этой автомобильной как бы передвижной почте уже на территории села Порт. Розвиток власного села жителі порту також пов'язують з діяльністю свого представника у сільраді – депутата Володимира Татаревського. Член громадської організації «Команда розвитку», він і до своєї депутатської діяльності шефствував над громадою села, розповідає Марія Чепура. У нас депутат Татаревський. Ну от, благодаря йому, я вважаю, так, звісно, уголь нам давав. І в цьому році пообіцяв, і в прошлому році безплатно уголь. Ну, ми довольні. Я, наприклад, довольна всім. Я довольна. Слава Богу. Турбота про пенсіонерів та малозабезпечених жителів сіл – важлива складова роботи громадської організації «Команда розвитку», розповідає Володимир Татаревський. Много лет как бы, ми зберігаємо цю традицію – поздравляти з Новим Годом дітей. От, в частності, по моєму округу селу Порт було роздано 17 подарунків дітям. Це малоімущі сім'ї, багатодітні сім'ї, які ми от буквально на днях роздали. В принципі, всі діти довольні. Жителька порту Галина Сизухіна вважає, що настав час зайнятися розбором невеликих стихійних звалищ, які утворилися в різних куточках села. Коли навкруги все приводиться до ладу, навіть сухостій вздовж дороги псує загальний вигляд. Що нам ще треба зробити? Там в деяких місцях треба повивозити. Ще є кучки у нас, старі ще поставалося. Ну, трактором, щоб це сухе все скосити, щоб красиво було, якби красиво. Галина Сизухіна розповіла, що жителі села потребують, що по вівторках у базарні дні до Визирки ходив автобус. І ще вони дуже чекають на відкриття тут церкви, яку вже почали упорядковувати, але поки ще не відкрили. У Красносільській сільраді пройшло засідання виконавчого комітету, де розглянули нагальні питання життєдіяльності громади. Деталі події дізнаєтесь прямо зараз. Під час розгляду порядку денного на засіданні першого виконавчого комітету Красносільської сільради у новому році розглянули низку важливих питань, більшість з яких стосувалася соціальної сфери, надання матеріальної допомоги різним верствам населення. Було вирішено створити опікунський орган та деякі комісії, зокрема громадську з житлових питань та експертну комісію. Які ще питання розглянули на виконкомі, нам розповіла голова Красносільської сільради Марина Архірій.
питання соціального захисту, які спрямовані на підтримку наших незахищених верств населення, зокрема і також людей, які, скажімо так, постраждали від наслідків COVID-19 особливо, і наші медичні працівники, і мешканці громади, тому що розглядалось питання щодо надання матеріальної допомоги. І в зв'язку із скрутним становищем матеріальної допомоги, на жаль, є випадки допомоги, коли на поховання людей є матеріальна допомога, також розглядалася для воїнів-афганців, і матеріальна допомога у зв'язку із 90-річним ювілеєм. Були прийняті та врегульовані рішення про допомогу одиноким громадянам, а також про надання їм певних послуг по догляду за участі соцпрацівників. Переформувати також деякі комісії, що були створені раніше, змінили їхній склад та внесли зміни у зв'язку з включенням Красносільської громади до складу Одеського району. Взагалі, результатами засідання Красносільська сільська голова Марина Архірій цілком задоволена. Я дуже вдячна членам виконавчого комітету, тому що надзвичайно конструктивно відбулося засідання, максимально всі погоджувалися, не були закритими, задавали питання і конструктивно їх вирішували. Марина Архірій сподівається на таку конструктивну роботу протягом всього року. Дуже важливим є рішення, прийняте під час засідання виконкому, про створення опікунської ради з питань забезпечення прав повнолітніх осіб, які потребують опіки, та створення також органу опіки та піклування при виконавчому комітеті. Продовжує начальниця відділу у справах дітей Тетяна Паршикова. Опікунська рада переймається захистом прав повнолітніх осіб, які визнані судом недієздатними. І комісією опікунської ради направляється клопотання до органу опіки та піклування щодо прийняття рішення, встановлення опіки чи піклування, щоб опікун мог представляти інтереси недієздатної особи в судах, прописка чи виписка, майном розпоряджався згідно закону. Для цього створюється орган опіки та піклування. Орган опіки та піклування все населення охоплює. Є окремо комісія з питань захисту прав дитини. Ця комісія займається правами дітей від 0 до 18 років. Слід зазначити, що Красносільська сільська рада має у пріоритеті питання надання допомоги незахищеним верствам населення, каже працівниця відділу соціального захисту Михайлина Дідик. Ми надаємо допомогу тим особам, яким виповнилось 80 років і старше, в сумі 300 гривень щомісячно. Також надаємо матеріальну допомогу дітям з інвалідністю по 500 гривень щомісячно і двом сім'ям загиблим по 500 гривень щомісячно, воїнам-афганцям, які отримали інвалідність, по 300 гривень щомісячно. Та, за словами Михайлини Дідик, на даному засіданні виконкому була надана матеріальна допомога воїнам-афганцям та воїнам, що перебували на території інших держав, інвалідам по 2000 гривень і по 1800 гривень учасникам бойових дій та трьом вдовам загиблих учасників бойових дій. Також по 2000 гривень щомісячно отримують жінки, які народили дитину, але лише ті, хто зареєстрований та проживає на території Красносільської громади. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС-ТВ бажає вам натхнення і благополуччя, здоров'я, миру і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.